и не выйти некуда. Вот так мы сегодня здійснюємо вилов рибу з-під криги. Погодні умови нам поки що дозволяють. Мінус 5. Бачите, рибка. Рибка жива. Обережно пересаджуємо. І будемо її транспортувати в ту сторону. Каховське водосховище. Водосховище, річка Дніпро. Всі під'їжджають, перевозять у бочечках рибу. Зараз будемо дивитися, що там у них за рибка. Хлопці привезли. Біля мосту там піймали.
выпускаем. Давайте, сейчас, первую. Вот это нам столько поднимается ночью. Это ж видео. Давай. О, хорошо. Давай, давай. Блин, то зачем? Ну вы переверни, да. Давай. Все. Пошла. Пошла, побежала. Ну вылей воду. Что ты смотришь? Давай, давай я сейчас это сделаю. Давай.